продовжуючи ту першу тему, яку ми обговорювали, я думаю, що це логічно перейти до питання, яке ви зараз поставили. Я хочу згадати Михайла Грушевського, який сказав, в чому наша біда. Біда України в тому, що нею керують люди, яким вона не потрібна. Оце основне причина всього того, що з нами сьогодні відбувається. Ми обрали Тищенків, яким Україна не потрібна. Ми обрали Зеленських, яким какая разниця. Вони поназначали Єрмаків, Арестовичей, які сьогодні вирішили, що і назва нашої країни неправильна. Ну, не подобається вона їм, розумієте, тут їм не поталанило. А вони зверху. Вони керують Україною. І коли ми сьогодні обговорюємо зміни на вершині влади, то я вам скажу, це не має значення нікого, ні абсолютно. Тому що формально, згідно з Конституцією, Україна є парламентсько-президентською республікою. Себто парламент все вирішує, обирає уряд, да? Контролює його діяльність, приймає закони і так далі. Але скажіть, будь ласка, дорогі львів'яни, невже ми з вами не бачимо, що це не так в нашій країні? Що сьогодні всі принципові питання приймаються не в парламенті. Вони приймаються на вулиці Банковій і потім спускаються до виконання українським парламентом. Коли ми говорили, от Ігор Рафаїлович сказав про те, що депутати вчилися попередніх скликань, вони не вважали, що це ганебно вчитися у своїх старших колег, зрозуміти щось. Ці також тільки... трускавці вчилися. А ці вчилися в трускавці. Ганебно. Чому їх там вчили? А їх вчили тому, що казав пан Потураєв, ви ніхто і звуть вас ніяк. Ви можете собі уявити, щоб народному депутату першого скликання, який зустрічався з людьми, переконував їх, щоб вони голосували за нього, розповідав їм про свої політичні погляди, про своє бачення майбутнього України. А яке у цих людей бачення? Подивіться на керівника фракції зелених. Пан, як його, Арахамія. Він розповідає про те, що якби в нас була ядерна зброя, ми б сьогодні шантажували весь світ. От ви можете собі уявити, в який примітив в голові цієї людини? Який публічно заявляє, що зараз приїде наш найвеличніший політичний діяч сучасності в Вашингтон. І з Байденом буде розмовляти на підвищених тонах. Знай наших. Потім він їде на якусь там тусовку молодіжну і там працює діджеєм. Я так розумію, що він розглядає це як свою основну роботу. А в парламенті, знаєте, це як додатково. Ця людина очолює фракцію правлячої партії. Подивіться на депутата Гетьманцева. Яких ініціатив ще дурних він не реалізував? Ну, скоро вам за повітря доведеться платити всім. Скільки у Львівській області заробітчан? Люди працювали за кордоном, тому що в Україні роботи не було. Приїздили сюди, будували якийсь будинок для себе, купляли квартири для своїх дітей. Завтра за це все прийдуть оці всі із Бюро економічної безпеки. До речі, хто там, Юрчишин казав, що треба приймати закон про СБУ. Де яке може бути нове СБУ старим другом, на чолі якого є старий друг президента? Невже у вас є сумнів в тому, хто буде очолювати нове СБУ? Та подивіться на Бюро економічної безпеки. Усі ті, хто міг би його очолити і реформувати, вони не були допущені навіть до конкурсу ким? Меловановим. А туди поставили Мельника, який очолював податкову міліцію, яку ліквідували. Ну, ви ж розумієте, що кадри ж не можуть пропадати, як колись Кучма казав. Такими кадрами розкидатися не можна. Тепер він буде вести аналітичну роботу, як відбирати гроші у наших же українських громадян. Про яке реформування йде мова? Невже ми не бачите, що це все імітація? І що вся біда і вся проблема сьогоднішньої нашої української держави, що в нас сьогодні є абсолютно безвідповідальна монархія на чолі з однією людиною, яка сьогодні приймає рішення, що робити і що вони будуть казати завтра. Оця ганебна ситуація з статусом привілейованого союзника поза межами НАТО. Ви ж подивіться, ця сесія не могла відбутися без 153 підписів. Його підписали очільники фракції «Зелених».
які потім напередодні розгляду питання почали розповідати, що це політична провокація. То ви ж всі підписалися. Що змінилось? Ну, встав Володимир Олександрович не з тої ноги. Вирішили, що це вже неправильно, це ми робити не будемо. Точно так же, як він встав і сказав, будемо садити мільярд дерев. Або будемо будувати університет майбутнього за 7 мільярдів. А 300 у інших університетів чим в Україні займаються? Формують людину минулого. І от так в усьому, розумієте? Ми живемо в умовах абсурду. Абсурду. Коли думки однієї людини трансформуються в оті ідіотські рішення, перепрошую за непарламентський вислів, дурні рішення, які ми сьогодні бачимо в українському парламенті. Піару величезна кількість. Навколо кожної бульбашки вони піднімають величезну хвилю, як сьогодні в зв'язку з прийняттям закону щодо пенсійного забезпечення. Ми відновили індексацію. Да, індексація з 2019 року відбувається. Що ви там відновили? Вони відновили індексацію спецпенсій. Я хочу, щоб це львів'яни чули і українці чули. Спецпенсій народним депутатам, державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування і так далі. Все те, що в 2015 році ще при Яценюкові було скасоване, вони сьогодні їм відновили індексацію. І народні депутати, які мають пенсію 18,5 тисяч гривень, сьогодні навіть при 10% індексації будуть отримати додатково 1,5 тисячі гривень, коли середній пенсіонер, маючи 3,700, буде 370 отримувати. І вони розповідають, що ми відновили соціальну справедливість. Да, скільки невже совість є у цих людей, які так роблять і обманюють просто українське суспільство. Тому я хочу сказати... Я хочу сказати, ви знаєте, навіть коли ми чуємо, це кінець епохи бідності, а за ним епохи брехні, то я вам хочу нагадати, що в ситуації з вагнерівцями, як вела себе українська влада. Пам'ятаєте, як ті дві сусідки не могли розібратися, що сталося з сковорідкою, яку, були, значить, яку одна інша дала покористуватися. Вона приходить і питає, я ж тобі давала сковорідку, вона була ціла, тут ручка поламана. Що та відповідає? Перше, я в тебе її не брала. Друге, брала, але не я. Третє, коли я в тебе її брала, ручка вже була поламана. Тепер повертаємося до вагнерівців. Операції не було. Не було? Не було. Це перша реакція. Нема про що говорити. Друге, операція була, як сказав Зеленський, але це була не наша операція. Це була операція інша. Третє, я вам скажу, що було? Да, операція була, ну, але значить, там невідомо, хто це заважав. Він же сам сказав, що він телефонував Лукашенко і попередив його про вагнерівця. Які розслідування? Що ще треба? Бери і допитуй. І розпитуй, що сталося. До речі, щойно повідомили, що Мар'яна Безугла, ще один унікальний депутат Верховної Ради, дуже інтелектуально заявила, що завтра тимчасова слідча комісія Верховної Ради розкаже нам, що було з вагнерівцями. Ну, от знаєте, так співпало, що вони вже розкопали все і все нам видадуть. Почуємо і послухаємо. А потім розслідування хто має буде проводити, якщо це мова йде про державну зраду? Служба безпеки України. Хто очолює Службу безпеки України? Друг президента. Старий, да? Можемо голосувати новий закон, але керувати буде старий друг. Тому ми повинні зрозуміти, до тих пір, поки ця система одноосібного управління в Україні не буде змінена, до тих пір, поки не буде нормальна опозиція і поки не буде скасована ця монобільшість в конституційний спосіб через перевибори, коли доведеться формувати коаліцію, коли коаліція і прем'єр-міністр, який буде призначений коаліцією, зможуть сказати пану президенту, мільярд дерев ти сажаєш разом з Офісом президента і з Єрмаком, а гроші потрібні українській армії, де 1,5 мільярда гривень заборгованості перед нашими військовими, гроші потрібні 300 мільйонів для українських медиків, яким заборгували, гроші потрібні на сьогоднішній день для того, щоб заплатити за лікарняні, які сьогодні з березня місяця не платяться в Україні, заплатити людям, які сьогодні втратили роботу, де заборгованість Фонду соціального страхування з безробіття колосальна,
13 мільярдів повернути казначейської позички Пенсійному фонду України і 13 мільярдів за минулий рік. А не 150 викидати на дороги разом з 35 мільярдами коронавірусного фонду. От тоді це буде державна влада і національний інтерес. А до тих пір, поки отаке одноосібне управління буде в нашій країні, ми завжди з вами будемо сперечатися про все і ні про що, про Тищенка, про когось іншого, кого замінять, а кого не замінять. Це ніяким чином ситуацію не змінить. Ніякого нового формату до тих пір, поки Зеленський президент не буде.